Цей ставок у мікрорайоні Дубово – улюблене місце не лише для рибалок, а й для тих, хто любить просто посидіти на природі. Та опісля відпочинку багато хто залишає після себе неприємні сюрпризи. Сотні пластикових пляшок, пакети та залишки обіду. Усі ці знахідки, що ховаються у траві або плавають в озері, нині стають трофеями для молодих волонтерів. Серед них і хмельничанка Юля. Дівчина дізналась про акцію соцмереж, тож вирішила й собі зробити добру справу у рідному місті. Звичайно, частіше ми докладемо до цього зусиль, але я також хотіла б звернутися до інших людей, щоб вони після себе, принаймні, просто прибирали, не залишали цього сміття. Адже в цьому середовищі розвиваються їхні діти. Забруднені береги для тихого полювання молоді у Кропівці за декілька годин перетворили на затишне місце відпочинку. Місцеві кажуть, часом рибалка улов забере, а сміття прибрати може забути. Потрібно за собою вбирати. Не там, кажуть, чисто. А там, де не сміть. Дуже справу хорошу робить. А от пенсіонера Василя Максимовича тутешні сміття змушує весь час поратися на городі. На його наділи постійно потрапляють пластик та відходи. Тому добру справу від укропівців 82-річний дідусь гаряче підтримує. Сміття буває, да, багато дуже. Є люди, що п'ють, їдять і все кидають в траву. А треба ж прибирати його. Ви молодці, що тут прибираєте все. Спасибо вам. Так масово активісти обласної організації партії «Укроп» вирішили своїм прикладом довести – для чистого довкілля важливі зусилля кожного. Ось такі заходи, вони мають, по-перше, благородну мету, ми робимо наш дім чистіший, а по-друге, звичайно, що молоді люди просто привчаються до порядку, привчаються до європейського підходу. За час проведення акції активісти встигли назбирати гори сміття, тож сподіваються, що екологічна культура у відпочиваючих з часом буде зростати. Адже ніякі заборони та агітації не змусять містян мислити по-іншому, окрім такої колективної праці, кажуть укропівці. Не потрібно виховувати когось, потрібно показати своїм прикладом, як потрібно жити. І тому не варто апелювати, знаєте, до і звинувачувати когось там владу, чи там президента, чи міського голову, чи ще когось у тому, що щось не так. Потрібно просто зробити, що від тебе самого особисто залежить. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».